Сезон ремонтних робіт розпочато. Першою взялися ремонтувати вулицю Липинського. Ця ділянка коштуватиме 16,5 мільйонів гривень. Ремонтуватимуть гарячим асфальтом. Тобто буде влаштовуватись три шари асфальтобетону з верхнім шаром, який буде виконуватись по новій технології, з влаштуванням, з добавкою, вірніше, полімерних частинок, які покращують властивість асфальтобетону, подовшують його довговічність і, відповідно, набагато краще в експлуатації. Тобто менше треба буде затрат на ремонт в майбутньому цього покриття. Завершити ремонт цієї ділянки збираються до Великодня, а з квітня візьмуться й до інших доріг. Ми плануємо почати ремонтні роботи по Городоцькій. Мова йде від церкви Єлизавети до церкви Анни. І також ми приступаємо найближчими днями до робіт по Городоцькій, але це в районі мотозаводу. Ще одна велика ділянка роботи, яку ми починаємо найближчим часом, це є вулиця Ряшівська. Окрім цього, відремонтують вулиці Чупринки, Пасічну, Зелену, Героїв УПА, Хмельницького, Шевченка, Куліша, Антоновича та проспект Свободи. Обіцяють розпочати будівництво вулиці Ряшівської. На ремонт доріг мають намір витратити 700 мільйонів гривень.